життя в Дніпровському районі міста Києва, а також проблеми розвитку освіти в нашому місті. Саме про це сьогодні говоримо у депутатській приймальні в студії депутат Київської міської ради Вадим Васильчук. Пане Вадиме, рада вас вітати. Добре. Давайте наголосимо, з якої саме частини Дніпровського району слід найактивніше долучатися сьогодні до нашої розмови. Запрошую Райдужний, запрошую Воскресенку, ну і, звичайно, весь Київ. Так, дуже дякую. Моє вітання. Ми розпочинаємо. (223) 0981. Традиційно кожному з тих, хто прямо зараз долучився до нашої прямоефірної дискусії, нагадаю, наш незмінний номер телефону прямого ефіру і, звичайно, запрошую вже долучитися до нашої розмови всіх жителів Дніпровського району, а саме масиву Райдужний, округу номер 44. Будь ласка, жителі цієї частини Дніпровського району, вам найактивніше сьогодні слід долучитися, адже ваш представник сьогодні у вашій студії, і ви можете поставити будь-які питання, які стосуються практичного повсякденного життя у цій частині столиці. Так само хочу нагадати, що пан Вадим Васильчук є представником депутатської групи «Київська команда» і також представником постійної комісії Київської міської ради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. Тож ми обов'язково сьогодні будемо говорити про освіту у нашому місті. І, звичайно, вас також запрошуємо ставити подібні питання на цю тематику у нашому ефірі. Впродовж цього ефіру на ваших екранах традиційно адреса приймання, також номери телефонів депутатської приймальні пана Вадима Васильчука. І, звичайно, нагадаю, що спілкуватись нам з вами допомагає перекладач жестової мови Ігор Шавро. Отже, пане Вадиме, починаємо все-таки з життя у Дніпровському районі, потім обов'язково поговоримо про освіту. Ви досить активно зараз займаєтеся питанням розробки альтернативного під'їзду майбутнього Подільсько-Воскресенського мосту. Жителі Лівобережжя не дуже задоволені тим проєктом, який був попередній, і зараз вимагають нового. Розкажіть, які терміни називають депутатам Лівого берегу з приводу розробки цього альтернативного проєкту. Прошу. Ну, по-перше, це не тільки зараз активно, а вже всі три роки. Тобто всі три роки своєї каденції. На мене було просто величезним здивуванням, що проєкт ще є радянського часу, і, відповідно, перші мої кроки були це на містобудівній раді, згодом комісія і інші можливості. Відповідно, коли ми побачили, що навіть після того, коли зроблено розпорядження і далі були проведені тендерні процедури, а візи нині там, а документів немає, але ми дуже активно працюємо над тим, щоб міст був збудований, хоча не зрозуміло, за якими документами, тому ми зробили проєкт рішення. Його зробили спільно з колегами з депутатського корпусу. Я дуже вдячний, що вони мене підтримували, що так не може бути, що повинна бути змінена ситуація, і, відповідно, представили його на транспортній бюджетних комісіях. На даний момент домовлено таким чином, що виконавчий орган все-таки готовий зробити розпорядження, і всі чекають всіх віз. Я буквально нещодавно був і у пані Верес, і в транспортному департаменті, і, зокрема, безпосередньо у виконавця КП «Шляхбуд». З усіма ми провели розмову. Я сподіваюся, що всі чітко зрозуміли, що пан мер дав чітке доручення розробити відповідне розпорядження, він його підпише, і ми нарешті отримуємо новий проект за новими техніко-економічними обґрунтуваннями нових правобережних та лівобережних підходів, які дозволять повернути міст в сторону Бальзака та Налішера-Наваї і зберегти головне – озеро Радунку. Пане Вадиме, те, що настільки довго йдеться процедура, це просто виключно недбалість чиновників? Чи є якісь підтексти, які ви передбачаєте, які, можливо, заважають пришвидшити цей процес? Ну, попередній керівник звільнений, і я думаю, що, мабуть, було дуже багато моментів саме з цього приводу також. Тобто попередній керівник, який безпосередньо займався цим проєктом, він звільнений. Я так розумію, що нарешті в КМДА зрозуміло, що не може так бути, що права рука не знає, що робить ліва рука. І нарешті я сподіваюся, що обидві руки знають, що роблять, як виконавчого органу влади. Депутатський корпус з свого боку максимально допомагає, що на комісіях, що в сесійній залі. І коли є потреба, приходимо так само в КМДА і допомагаємо також, щоб роз'яснити так само в сторону громади. Тому що часто у нас є величезна проблема комунікації. Люди справді можуть не розуміти і не знати, чому, як і що. Що є така проблема. Як відбувається. Для цього ми і комунікуємо. Я дуже радий, що і можу в вашій студії насправді також комунікувати цю проблему, тому що, я сподіваюся, ми цього року матимемо позитивний результат, що ми зрушимо саме проєктування, яке й дозволить збудувати, добудувати до кінця, як мінімум, цієї депутатської каденції, щоб ми запустили міст. Щоб всі бачили, що це не розмова ні про що. Тому що активно роботи ведуться по старій частині проєктування, але по новій не можуть вестись, бо його немає фактично. Добре, і нам дуже потрібно, щоб цей був проєкт.
Я думаю, впродовж все в нас вдасться. Впродовж року дають терміни, що це повністю. Я сподіваюся, що розпорядження вийде взагалі найближчим часом. Я буквально мав щойно телефонні дзвінки також з КП «Шляхбут», але вже не мав можливості відповідати. Я сподіваюся, що ми на правильному шляху. Буквально в вівторок на сесії я розмовляв з паном мером, і він знову запевнив, що він підтримує повністю, що міст має бути по лівобережним підходам розвернути в сторону Алішера Наваї і в сторону Бальзака. Так, почули. Слухаємо зараз запитання до вас. Добрий день, ви в ефірі. Алло, доброго дня. Добрий день. Мене звати Микола. Я маю таке запитання. В Дніпровському районі біля Інституту хімії є такий проблемний будинок, строїть його Ліго Хаус. От, і там вияснили, що дуже довгий час вже він будується. І не ясно, чим воно закінчиться, чи його добудують, чи не добудують. Там страйки якісь вже говорили, що були біля цього будинку. От як можна вирішити це питання і вияснити, чи воно все там буде нормально? Дуже дякую вам за подібне запитання. Я ще раз нагадаю, що ми сьогодні чекаємо дзвінків з Дніпровського району, особливо з Райдужного, Воскресенки, округ номер 44. Долучайтеся. І так само нагадаю, що пан Вадим є представником комісії з питань освіти, тож ми сьогодні обов'язково будемо говорити про освіту, і на цю тему також можете ставити ваші питання. Прошу. Ну, у нас є величезна проблема загалом по місту, як із незаконними забудовами і довгобудами. І я перепрошую, загалом з будівництвом, яке відбувається, тому що по факту ми говоримо про те, що має бути і соціальна інфраструктура, і мають бути школи, садочки, дороги. Всі це погоджуються, але коли ми приходимо в поле, реально за результатами, ми отримуємо зовсім протилежну історію. Будинки в нас ростуть, школи, садочки, як правило, на базовому рівні, тобто є максимум, що виділена земельна ділянка, немає навіть проєктування. І те саме стосується. Я не знаю конкретну ситуацію, оскільки вперше про це чую, можу обов'язково поцікавитись. Прошу залишити контактний телефон, щоб я мав можливість або мої помічники опрацювати. Тим паче, що, я думаю, можна звернутися безпосередньо. Нещодавно спілкувалися і з містобудівною радою, і з представником, головним архітектором з приводу мосту, правда, і з приводу урочища Горбачиха. Але я думаю, що можна йому буде задати питання і по конкретному цьому ситуації. Випадку. Так. Так, ще раз наголошую, Райдужний, Воскресенка, чекаємо на запитання. Якщо вже, пане Вадиме, почали говорити про урочище Горбачиха, не можу вам не поставити питання з приводу цієї теми. Нагадаю всім киянам, що урочище Горбачиха – це територія, яка знаходиться біля Урсанівських садів. І зараз невідомо, яким чином розгорнеться доля цієї території. Які юридичні кроки вже вдалося вам зробити для того, щоб захистити цю ділянку? Ну, все дуже відомо. Тобто у нас є, по факту, земельна величезна територія, яка потребує захисту, і ми зробимо все для того, щоб там був ландшафтний заказник. Принаймні, зі слів управління, вони повністю нас підтримують, управління екології, я про це говорю. Тобто, що вони готові, надавайте всі відповідні документи, ми готові вас підтримати, особливо, коли до них зверталась в першу чергу громада, були журналісти, я думаю, що це все є відповідно зафіксовано. Це перший крок. Другий. Там є певна ділянка, яка на даний момент передана одній з компаній. Пізніше, я думаю, після того, передана в оренду. В оренду, так. Ми обов'язково, я думаю, так само, ми йдемо тим самим шляхом, як ми йшли з ландшафтним заказником Радунка. Так само, коли для того, щоб створити ландшафтний заказник, звичайно, ми би хотіли всю територію включити в ландшафтний заказник. Але оскільки є одна земельна ділянка, вона дуже посередині, яка була передбачена колись для будівництва мосту, ми не могли її включити в ландшафтний заказник. Ми її виділили, спочатку створили, і ви знаєте, був проголосований ландшафтний парк. Зараз відбуваються якраз кроки про те, щоб ці земельні ділянки нарешті прийшли на баланс до утримувача. І я сподіваюся, цього року, вже буквально нещодавно, ми закінчили тендер, буде розроблений проєкт всього ландшафтного заказнику. Ми матимемо можливість це робити не клаптиково, як це робилось, вибачте, закопати, давайте тут фенку закопаємо, тут якісь пару деревець, і покажемо, як ми красиво робимо. Ні, ми будемо, як будується будинок. Будинок має свій проєкт, і поступово з першого по 16-й, чи там будь-який поверх, будується. Так само і парк. Він має мати проєкт, він може мати різні частини втілення цього проєкту, і ми маємо його так само нарешті зробити, як ми казали, оазою. Те саме стосується Горбачих. Ми поки що цю ділянку, яка вже передана в оренду, окремо виділяємо, створюємо з усіх інших ділянок, ландшафтний заказник. Відповідні документи ми направили в Департамент земельних ресурсів отримати інформацію, хто балансоутримувач, де вони, ну, за якими кадастровими номерами ці ділянки зараз є. Готуємо
вносимо проєкт рішення. Я сподіваюся на підтримку управління екології, комісії екології і громади. Підтримка є. І я їм дуже вдячний, що вони такі активні. У нас часто, на жаль, може, на щастя, не знаю, ну, порівняно, що громада набагато активніша, ніж наш виконавець. Хоча це його безпосередній, прямий обов'язок захищати. Такі земельні. Тим паче, що у нас там є бобри, ну, тобто надзвичайна екологія. Там проходить дамба, яка захищає якраз всю Воскресенку і Радужний від води. Угу. Там надзвичайно, як мені пояснили, велика фауна саме по берегу Дісьонки, здається, якщо правильно, водойми так називаємо. Для того, щоб її зберегти, ми саме і будемо створювати ландшафтний заказник. І я сподіваюся, що кияни зможуть так само радіти, як і з Радунку, і в Горбачів. Який юридичний зараз статус має подібна ділянка? І чи є вже... Вона належить громаді міста Києва. Більшість території, крім, я назвав, одної, яка передана в оренду, принаймні за нашою інформацією. Для цього ми і звернулись в департамент земельних ресурсів, щоб нам надали повну картину, де я так, за якими кадастровими номерами значаться ці ділянки. Як тільки ми матимемо всю картину, я зможу вам дати чітку і точну відповідь. Ви знаєте, хто той забудовник, який має в оренді цю ділянку, яким чином планувалося, можливо, розпоряджатися цією невеличкою частиною Горбачихи? Ну, на даний момент є тільки чутки, як то кажуть, да, що це, можливо, забудовник, який пов'язаний з російським бізнесом, можливо, цей забудовник хоче зробити щось таке, як на кшталт Рубльовки в Москві. Але давайте, щоб ми не жили чутками, ми отримуємо конкретні документи, конкретні факти і будемо по ним працювати. Угу. Так, почули. Дуже дякую. Ще раз хочу наголосити, Вадим Васильчук сьогодні в нашій студії, і ми спілкуємося на тему життя в Дніпровському районі, тож, будь ласка, жителі Дніпровського району, долучайтеся. Особливо ми чекаємо жителів Райдужного, жителів Воскресенки, округу номер 44. Прошу, ставте, будь ласка, ваші питання, будемо раді почути кожного з вас. І, звичайно, нагадаю, що на тему освіти також сьогодні обов'язково поспілкуємося, тож, з приводу цієї тематики також будемо, звичайно, раді почути ваші думки і точки зору. Продовжимо говорити про Райдужний. Ви так само вже досить велику кількість часу опікуєтеся питанням фізкультурно-оздоровчого комплексу, який знаходиться на вулиці Райдужна. Розкажіть, яка чи чекає все ж таки в цьому році його обіцяна реконструкція і або, можливо, навіть перебудова? На якому етапі ви знаєте, по фоку ми ще далі пішли. Мені дуже приємно, напевне, радісно повідомити і мешканців Києва загалом, і Дніпровського району, Райдужного, Воскресенки, та й, мабуть, всіх прилежних районів, що ми нарешті матимемо прекрасний спортивний комплекс в цій місцині. Райдужна, 33. Чому? Тому що нещодавно ми нарешті завершилися тендер. Я знаю, що вже проведені всі процедури. Відповідно, далі ми маємо переходити до будівництва. Якщо по озеру Радунка у нас тільки ще ми завершився тендер на проєктування, то по ФОКу ми маємо фактично кінцеву стадію. Тепер потрібні повні кошти, але на даний момент тих коштів, які виділені Київською міською, достатньо, щоб протягом цього року проводити роботу. Там близько 40 мільйонів гривень, тому я думаю, що той, хто виграв тендер, є чим працювати і створювати нарешті такий сильний спортивний центр для місцевого району. Я дуже радий, що нам вдалося це разом з громадою прозоро показати, що ось може бути проведений конкурс, що може бути проєктування, що можна досягати таких результатів, я би сказав. І ми на завершальній стадії. Тепер нам важливо всім разом проконтролювати, щоб цей ФОК був справжнім фізкультурно-оздоровчим комплексом, щоб це була спортивна зала, фактично, для усіх мешканців Києва, для місцевих так само Воскресенки і Райдужного. І я думаю, цей результат ми всі побачимо вже в невеликій перспективі. Не впевнений, чи все закінчить цього року, але сподіваюся і вірю, що наступного буде точно завершено. Ну, процес вже точно буде за яким слід слідкувати. Про те, як ви його бачите, яким чином, скоріше за все, буде виглядати у фіналі, ми ще поговоримо, але після запитання. Добрий день. Доброго дня. У мене питання саме відносно освіти. Є така постанова, не знаю, ще тільки саме мешканці свого району приймати в школу. А ви саме таке питання. Прописаний син в Святошинському районі, прописаний, померла бабуся і отримали ми спадок в Шевченківському районі. Онуку 6 років. І син живе в тій квартирі, яку він успадкував від бабусі. Але він там ще не прописаний. Бо він внук, він друга черга успадкування, а не перша.
Саме наша квартира, де ми мешкаємо в Святошинському районі, вона ще не приватизована. І ось ми саме не можемо віддати внука в Шевченківському районі в школу, хоча школа знаходиться на Салютній у нас в дворі. Але саме свідоцтво на право власності виявляється, це не документ. Документ тільки штамп в паспорті. А штамп в паспорті саме може стояти тільки через рік, як ми приватизуємо цю квартиру. Почули, дуже дякую. Почули ваше запитання, дуже вдячні. Дійсно, ще раз хочу кожного з наших глядачів запросити долучитися на розмову на тему освіти. І, звичайно, ще раз акцентую увагу, Дніпровський район, Райдужний, Воскресенка, долучайтеся, є можливість питання поставити вашому представнику, тож не прогавте її, прошу. Ну, скажімо так, не все ідеально в цьому порядку. Ми вже не перший раз чуємо і скарги на сам порядок, і готував його департамент освіти. Я сподіваюся, що в процесі реалізації департамент освіти зараз чує от всі ці зауваження, про які говорять люди. Тобто вони неодноразові, їх багато? Так, звичайно. І особливо це стосується, який саме документ посвідчує реєстрацію. Тобто це одна з основних причин, чому досить важко сказати. І не можна сказати, що тільки один він посвідчує реєстрацію. Тому має бути чітка формула для того, щоб громада це знала, і ми спокійно всі разом видихнули і знали, що от дивіться, ось такий приклад, ось так це працює, і ми не матимемо такі сої. Я сподіваюся, департамент освіти почув, якщо ні, я йому обов'язково нагадаю під час наступної комісії, і так само просив би залишити контакти, ми поцікавимося в районному управлінні, хто саме і чому вимагав і на що посилався. Так, дійсно, всіх обов'язково запрошую залишати контактні номери телефонів. Це дуже важливо. Якщо ви зателефонували з запитанням, обов'язково редактору залишіть номер телефону, щоб потім депутат міг з вами сконтактуватися. А ви, пане Вадиме, подібні питання, я переконана, що до вас звертається особисто як до депутата, щоб вирішити подібне питання в індивідуальному порядку. Яким чином ви дієте як депутат, коли потрібно, ну, коли дійсно розумієте, що дитина на лівому березі, припустимо, має навчатися, тому що вона там живе, прописана на правому, в іншому кінці. Що слід робити, як ви порадите діяти? Дивіться, ну, по-перше, механізми є, частина механізмів все-таки прописана. І, зокрема, ми нещодавно навіть ухвалювали зміни, що не може так бути, що коли, наприклад, двоє діток навчаються, чи сестри, ну, пізніше хтось прийшов, наприклад, а вже перед цим навчалась дитина, що вони не можуть бути разом, тому що є чи... І саме це було змінено, що якщо є родина, вони вже обов'язково будуть навчатися разом, ну, щоб не розривати таке. Це перше. Друге, відповідно, значить, ми чуємо, коли є відповідні звернення. Ви ж знаєте, але це ж, кажу, природній процес. Має бути критична маса таких звернень. Тобто не може теж бути, якщо це поодинокі речі, ну, тоді це винятки. Але якщо така, ну, критична маса, люди не бояться, звертаються, говорять про це постійно, ми отримуємо повну картину, і тоді ми можемо апелювати до департаменту. Дивіться, ви як виконавчий орган не передбачили відповідні кроки, і просили би ми вас разом з громадою, а ми як представники громади, поправити, а ми вже готові їх ухвалити. Тому що все-таки дуже багато таких аспектів залежить, ну, від роботи в полі, ну, і безпосередньо департаменту освіти. Тому я сподіваюся, що і такі ситуації. До мене безпосередньо, якщо звертається, ну, це ж знов, це пряме звернення як до депутата Київради, є відповідне звернення, я його відповідно переправляю чи в департамент, чи в районне управління з питанням, що саме має бути вирішено, який механізм, і отримавши відповідь, надаю можливість вирішити її відповідно тому чи іншому. Поки що просто знаходять лазівки, як це можна, через сестру, через працюючу маму, через механізми, які є. Через механізми, так, які є. Почули, долучайтеся, 223-0881. Пане Вадиме, продовжимо спілкуватися з приводу життя на Райдужному. Отже, ФОК, який цього року вже буде в процесі реконструкції. Що це буде за заклад на фіналі? І зараз так само реконструюється декілька, на Русанівці декілька серйозних таких спортивних закладів. Чим саме цей заклад буде відрізнятися від інших подібних, які вже так само будуть реконструйовані у Дніпровському районі? Ну, коли відбудеться реконструкція, всі разом і побачимо. Насправді, я був нещодавно якраз і в школі вищої спортивної майстерності, яка реконструюється на Березняках, якщо я не помиляюся, і проводив огляд. Мені сподобалось те, що я побачив. Я побачив, насправді, як кажуть, уже європейського або західного рівня зал, який дозволяє приймати і змагання, що дуже важливо, тому що в нас часто є з цим проблема, що ми маємо спортивні установи, але немає можливості, бо в них немає відповідних стандартів, немає відповідних площ, і ми маємо з цим, ну, такий казус, наче і маємо гарне
приміщення, але воно не підходить під стандарт. Це особливо стосується, я знаю, басейнів. Величезна ціла проблематика в цьому виді спорту. Угу. Тут, слава Богу, у нас все краще. Тобто з приводу коштів, які були передбачені на це, ви ніяких нарікань не маєте? Ну, з приводу того, що велика кількість коштів і на стадіон, який на Росанівці так само... Ви знаєте, я не знаю про нарікання, оскільки передбачали в бюджеті, і я сподіваюся, що департамент молоді і спорту, який, мабуть, ініціював цю історію, бо принаймні по ШВСМу він підпорядкований молоді та спорту, mm-hmm. що вони знали, що робили, як. Про кількість коштів, вибачте, я не знаю дану ситуацію, ну не пам'ятаю просто в цифрах, тому що охопити весь Київ, я вже казав вам, як приклад, дивіться, я депутат комісії освіти, молоді і спорту, 1000 закладів освіти, мабуть, кілька так само сотень закладів є спортивних, ну трошки важко все охопити і мати погляд. Звичайно, що якщо є відповідне, як ви зараз щойно звернув, звернення, і можливо, якщо там є якісь питання, давайте разом дивитися і розбиратися. Ви як журналісти, ми як депутати і представники громади. Просто ви завжди дуже активно акцентуєте увагу на те, щоб велика кількість коштів, не вас зрозуміло. На ШВСМ я перше... З приводу інших закладів освіти, тому я тут цікавлюся. Не знаю, просто не знаю, у мене була інша причина, чому я перебував в ШВСМ. Я приїздив, дивився, ми спілкувалися з приводу велотреку, з приводу тих, хто там займається саме велобігом, оскільки з цього приводу були питання, до мене звернулися представники велоспорту, відповідно, школи вищої спортивної пішли на зустріч і сказали, будь ласка, приходьте, дивіться, якщо я був безпосередньо там, я сподіваюся, що ми знайдемо також і там золоту середину, що і вимоги громади, і безпосередня робота ШВСМ почують одне одного. Бо тому що часто ми, знаєте, маємо таку рису, що нам або виключно біле, або виключно чорне, що немає, що є ще перехідний період, де, можливо, ми просто десь не почули кого. Я от для цього і їздив, щоб скласти свою думку, тому що потрібно завжди мати, ну, принаймні, стараємося мати таку можливість. Тепер повертаючись до ФОКу на Райдужному, він планує кілька залів, як я пам'ятаю, ну, по тим проектам, що я дивив, по проектним можливостям, навіть нижній зал має бути середній і верхній. Там по видам спорту, я думаю, що це ще матиме дискусійну історію, тому що можуть змінюватися потреби, і, можливо, на той момент ми матимемо. Що я вже чув нещодавно знову від громади, що всі питають, чи мали можливість там передбачити громадський простір, те, щоб це дало можливість знову для громади, бо є велика потреба мати місце, де збиратись, мати місце, де реалізовувати. І особливо це стосується, знову ж, і молоді, яка потребує. Я думаю, що і люди похилого віку були б щасливі, що у нас, крім спортивної зали, ми мали якби можливість залучити. Тим паче, що ця будівля буде підпорядкована все-таки департаменту молоді і спорту, який, я маю, може поєднувати ці речі, а не виключно як спортивну залу. Є питання з приводу парковок, те, що я знаю, знову ж таки, були до мене звернення. Але от буквально на вчорашній комісії ми мали заслуховувати проєктантів і безпосередньо виконавця. Чекаємо від них інформацію, оскільки вчора не встигли. Комісія дуже довго була. Хотіла би поставити питання, чи можна передбачити. Так, і ми чекаємо на наступній комісії. Ми почуємо з приводу паркувального простору, я сподіваюся, чіткі відповіді, де будуть паркувальні місця для ФОКу «Райдужний 30». Так, почули. Дякуємо, пане Вадиме. Давайте послухаємо запитання зараз до вас. Добрий день. Добрий день. Алло, добрий день. Ставте питання, ви в ефірі. Раді чути вас. У мене питання насчет сусідів. Почому-то мені перегрупи інваліду відказали сусідів в прошлому году начитали 9 тисяч гривень. Так, почули. Обов'язково залишіть контакти. Дуже актуальне, звичайно, запитання. Ми його коротенько прокоментуємо, але після невеличкої реклами. Тож, будь ласка, дочекайтеся, будьте з нами і не перемикайте. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Ефір депутатської приймальні триває. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії депутат Київської міської ради Вадим Васильчук. Ми говоримо про життя у Дніпровському районі. Особливо запрошуємо долучатися до розмови Райдужний та Воскресенко, а саме округ номер 44. І так само ми будемо активно спілкуватися на тему освіти у нашому місті. Тож, будь ласка, ставте питання і на цю тематику також. Зупинили ми нашу розмову на питання з приводу субсидій. Переконана, пане Вадиме, що неодноразово зверталися до вашої приймальні подібними проблемами. Яким чином найкраще вирішити подібні питання? Ну, потрібно мати всі документи. Я сподіваюся, що у вас, ну, як я думаю, ви вже не перший раз звертаєтеся за субсидіями, тобто і
Прошу звернутися до нашої приймальні, помічники поможуть, куди саме зараз їх направити, щоб і підкажуть, які саме потрібні. Бо часто ми помиляємося в якихось маленьких дрібницях, одного-двох документів може не вистачати, або ми звертаємося не до того органу і по факту потім отримуємо не той результат, який би хотіли почути. Я так розумію, що якщо з Дніпровського району, можна звертатися до вашої приймальні? Навіть з усього Києва, ми вже казали, просто не впевнений. Чи ми всіх встигнемо, будемо старатися. Але ми депутати Київської громади, тому, будь ласка, звертайтеся. Так, зараз прямо на ваших екранах адреса депутатського приймальня, також номери телефонів депутатського приймальні пана Володимира Васильчука, де вам зможуть точно роз'яснити, яким чином можна вирішити ваше питання. Тож обов'язково телефонуйте і залишайте там ваші звернення. Ще раз нагадаю, Райдужний Воскресенка, також тематика освіти, саме про неї будемо вже зараз розпочинати детально говорити. Тож 223-09-71, долучайтеся. Отже, пане Вадиме, на одній з ваших комісій були підтримані зміни до програми «Освіта Києва» саме в контексті питання програми фінансової підтримки «Гроші за дитиною». Зараз розглядається питання того, що ті кияни, які не є зареєстрованими в місті, але офіційно працюють або офіційно знімають житло, вони матимуть можливість так само своїх дітей оформити за цією програмою. Розкажіть, яким чином це має відбуватися, яким чином буде працювати цей механізм? Ну, якщо я не помиляюсь, там мова йде про картку киянина, яка теж дозволить, ну, саме, як це сказати, важелі отримати. За отримати розуміння, що ця людина справді є в Києві. Бо найбільше, знову, всі ці питання зводяться, як ми щойно заговорили, про де саме перебуває ця людина, тобто реєстрація. Друге питання – те, що в нас була спроба, з того, що я розумію, показати, що потрібно залучати фінанси, якщо, наприклад, люди проживають за Києвом, то їхня міська рада має ухвалити відповідне рішення, щоб ці кошти переходили до бюджету Києва, якщо тут їхня дитина, наприклад, навчається. Це теж є логіка, тому що якщо ваше місце, де ви проживаєте, не мають відповідної школи, або вони, то ці кошти... Але на практиці ми знаємо, що вже таке рішення там пробували в Тернополі наче ухвалювати, і воно в судах застрягло, і там зараз відбуваються судові засідання. Відповідно, те саме, я думаю, що і у нас будуть ще неодноразові питання, тому що поки що це все сирий проєкт. Воно не має чіткості, дуже по чому, тому що... Так, поясніть, які нюанси саме юридичні, не є зрозумілими. Я ж кажу, ну, по-перше, основний посил іде до того, яким чином довести, що ці люди проживають в місті Києві, і, відповідно, їхні діти мають можливість тут навчатися. Тобто, дуже, ну, і навчаються, тому що гроші мають ходити, за як ми тільки що сказали, за дитину. Тому будуть найбільше, ми всі списи ламаємо навколо цієї історії. Тому що часто, або дуже багато, ми тепер це розуміємо дуже чітко, тому що багато нарікань маємо, батьки, які живуть за Києвом, відповідно, з дітьми, стараються навчати дітей в школах Києва, оскільки, принаймні, або їм так легше з роботою, або вони вважають, що це якісніша освіта. Я думаю, у кожного своя причина. І тому я сподіваюся, що ми зможемо поєднати дві ці проблематики. Я вважаю, що ми мали би чітко дати зрозуміння, можливо, через цю картку киянина, про яку ми її називаємо. Тобто це і є фактично така нова реєстрація для нас. Просто має бути теж механізм, щоб її отримали, ну, всі, хто має охоту, і показали, що да, ось мої дані, вони ж тоді відкривають ці можливості. І ми маємо тоді можливість перерахувати. Я впевнений, ми будемо дуже здивовані, скільки живе тоді людей у місті Києві. А ви взагалі як ставитеся до цієї ідеї? Тому що я так відчуваю, що ви досить скептично взагалі про це говорите, тому що дійсно зареєстрованих людей, які проживають в Києві, і дітей, які навчаються, дійсно не дуже сумісна кількість. Знаєте, ваша особиста думка з того приводу? Ідея, як завжди, хороша, тому що ну, такий самий досвід є в Польщі, як мінімум. Я так само був в містах польських, які впроваджували його раніше. І що це їм дало, коли вони мали кращий розвиток? Зараз те саме це можливо буде, або швидше за все буде стосуватися приватного сектору, тому що частину цих коштів, які будуть передбачені або вже передбачені за оплату дитині, це ж її обов'язкові кошти, вони будуть надходити і в приватний заклад. І, тобто це знижить навантаження, наприклад, на батьків, які ходять до приватних шкіл. І це вже буде їхній вибір, чи хочуть вони доплатити певну суму. Тобто, як сама ідея, вона дуже хороша. Питання в тому, як ми її реалізовуємо. І тут у нас є поки що, як і у вас, і у громади, велика кількість питань. Чому? Я вже сказав, тому що ми тільки її реалізовуємо, імплементовуємо. Я розумію, що багато в чому ще виявилось сирий механізм.
І от для цього і потрібен, і дуже важливий цей зворотній зв'язок, який і дозволить поправити його, де це можливо, і, відповідно, реалізувати якнайкраще. А зараз це процес «Гроші за дитиною». Я правильно зрозуміла, що він стосується як дитини, яка має йти в комунальний заклад, так само і в приватний. І в приватний, правильно? Ну, принаймні, ми так само, бо це рівність забезпечення освіти, тобто, що і приватний, і комунальний забезпечують цю дитину освіти. Тому, відповідно, якщо батьки вважають, що вони, ну, дитина прийшла в приватний заклад освіти, то та сума, яка була передбачена, що коштів, вона буде направлена в приватний заклад. Наскільки ефективно це працює? І чи немає колізії? Я вже сказав, поки оренді. Що ми ще ми дуже... Але так. Цей процес вже є? Які зареєстровані? Якщо мова йде про оренду, то зараз йде дискусія над тим, чи цю оренду, наприклад, приватним закладам, можливо, не збільшувати чи змінювати, але якщо ми, фактично йде як задвоєння пільги, то можливо зробити таким чином, щоб приватні заклади давали, наприклад, на грантовому спосіб, чи там в інший спосіб стипендії для навчання діток, які не можуть їхні батьки оплатити у них навчання. Ми отримуємо, як ви знаєте, синергію, подвійний ефект. Ці діти матимуть якісну освіту, з міста знімається менше навантаження, як виходить, що є потреба тих, кого навчають, і ми маємо, як знаєте, він-він, да, виграли. Але я так розумію, що ще не до кінця також є з боку приватного сектору розуміння, як саме, який саме це має бути механізм. Ось на цьому поки що точиться дискусія. Тобто купа колізій, які не є вирішеними, тому ось такий замкнутий. Сподіваюсь, вирішені. Так, пане Вадиме, якщо вже зачепили тему освіти, також не можу вас не спитати з приводу тематики шкільного харчування. Зараз, особливо впродовж цих 2 місяців, і в Нарусанівці у нас була презентація велика нової рецептури, як правильно це робити. І дуже багато представники вашої комісії, ваші колеги говорять про те, що вже зараз є нові рецептури, і діти будуть задоволені. Розкажіть, завтра заклади освіти будуть зобов'язані впроваджувати нові правила шкільного харчування? Чи яким чином це відбувається? Зараз розкажіть. На даний момент є тільки проєкт рішення про те, про харчування в закладах освіти. Він пройшов комісію освіти вчора буквально, був підтриманий комісією освіти, але до нього також є певні питання. Зокрема, у мене було питання, чому саме ми виділяємо, що це буде робити виключно комунальний орган. Я не бачу такого потреби, тому що на ринку є достатньо, я впевнений, закладів і підприємств, які можуть забезпечити харчування. Вони вже це роблять частково по різним районам. Тому потрібний контроль, потрібні відповідні правила, потрібне меню, яке має бути складене, якісне, смачне, яке було описано в цій програмі, корисне і безпечне, якщо я не помиляюсь, там 4 гасла таких були. До цих жодних питань немає. Але питання є для того, щоб ми не розтворювали, перепрошую, комусь преференції. Це ринок в 240 мільйонів гривень. Тому я впевнений, що на такі кошти знайдуться підприємці, які готові будуть годувати якісно, корисно, смачно в різних районах. Нехай проходить відкритий конкурс, прозоро. Тому в мене були такі застереження, наприклад, до цього проєкту. З приводу того, що комунальне підприємство виключно буде виключно цим займатися? Прав. Тому що я не вважаю, що комунальне підприємство має так само змагатися на ринку. Бо ми вже бачили якість виключно державних підприємств, виключно комунальних підприємств, які по факту призводять до того, що у нас з'являються або субпідрядник просто-напросто, і це комунальне підприємство є виключно такою, перепрошую, ну, є за сленг прокладкою, да, яке бере, тому що ми ж комунальне підприємство, тільки нам це дозволує, але виконує все одно інший підрядник. Побачимо, як буде по факту. Проект тільки стартував і він рухається. Повністю підтримую, що є потреба змін. Але, ще раз, і з приводу якісного харчування, і з приводу смачного, тому що це найбільше, мабуть, було питання. Кожен може згадати свої радянські школи і садочки, особливо садочки, я думаю. І оті всі тарілки, і все, як це все згорталося. Я дуже вдячний тим людям, які взяли взагалі на себе таку спробу змінити це, особливо, зокрема, і такого в цьому плані волонтера, в плані того, що він до освіти був лишень дотичний Євгена, який якраз презентував пілотний проєкт в ОРТ в Дніпровському районі. Їм вдалося, вони створили принаймні першу цю книгу рецептур. Пройшли повністю весь шлях з Міністерством освіти, охорони здоров'я, якщо не помиляюсь. Тобто є активність. Да. Для нас, насправді, це дуже прекрасно, що ми можемо це імплементувати. Тепер крок за департаментом. Бо з того, що я пам'ятаю, перші відгуки, які були до цього, не були
такими з відкритими обіймами. Тому я сподіваюся, що те, що ми рухаємося тепер паралельними шляхами і змінюємо саму систему харчування, і маємо можливість змінити меню, рецептури, які надають нам отер, вибір за нами. Я правильно розумію, що після того, як буде пройдена вся ця процедура, коли буде зрозуміло, чи це буде виключно комунальне підприємство, чи хтось ще долучиться з приватників, всі школи будуть зобов'язані впровадити? Мати вибір меню, да, їм дадуть вибір меню, тобто рецептури – це ж не один рецепт. Бо що зараз дуже багато закладів, що тільки якісь виключні заклади освіти будуть мати подібну рецептуру і на них. Ні, жодним чином. Розкажіть, тобто, тут як це буде відбуватися? Ні, це для всієї освіти. Мова йде про те, щоб це запровадити насправді всюди. Щоб у нас насправді діти не дивилися і так кривилися на то блюдо, яке вони бачать, хоча воно, можливо, якісне і смачне, але вигляд його, або навпаки, воно там, можливо, вигляд уже і гарний, ну не смачне. Тобто от ці показники мають бути пи. І коли до цього долучаються справжні кухари-поварі, які можуть дати і візуально, і якісно, і відповідно смачно, і безпечно, то я впевнений, що ми матимемо хороший результат. Але це означає, що кожен з закладів освіти, скоріш за все, повинен мати обладнання відповідне для того, щоб це все робити. Чи готує хтось відповідно? Як я зрозумів, там немає якихось специфіки. Це з тих продуктів, які і відбувають. Тобто меню спеціально виписувалось з тих і на ту суму На ті кошти, так. Тобто це все враховувалось, тому що всі прекрасно розуміють, що ми не можемо відкрити ресторани, перепрошую, в школах моментально. Тобто, що є певна специфіка, це було, ну, принаймні, так мені сказано, що це все враховується. Ну, я думаю, Міністерство освіти би не затвердило відповідну книгу рецептур, якщо би воно не бачило, що воно враховує ту меню, яке було до цього, і яке ми хочемо запровадити зараз по якраз кількості їжі, якості, маю на увазі, можливості його приготування. Питання тільки стоїть в тому, я ж кажу, яким чином ми це запроваджуємо, як ви сказали, щоб ми всіх школах це... А вибір буде в будь-якому разі, бо якщо я не помиляюсь, там більше 110 рецептів, тобто це буде приблизно там, умовно назвемо, я не знаю, 10 меню. Тобто, і кожен зможе обирати, звичайно, обере собі, або обирати загалом, або обирати на кожен день. Ну, це вже робота, якби вже робота з дітьми і робота з кухарями, які будуть це готувати. Так, почули. Тобто приватні заклади, можливо, також долучаться. Почули дуже важливий нюанс, будемо за цим слідкувати. Залишається невеличка кількість часу. Райдушний та Воскресенка, якщо є запитання, прямо зараз долучайтеся. Пане Вадиме, продовжимо спілкування з приводу Райдушного. Хочу, щоб розказали, яким чином цього року, ви вже сьогодні про це говорили, буде вдосконалюватися ландшафтний парк, який, як ви ж сказали, так, вже цього року почав роботу. Цього року ландшафтний парк Радунка має стадію поки проекту. Тобто ми... Тільки документи. Так, ми закінчили, ми, виконавчий орган, закінчив, ми помагали, щоб він нарешті це вже зробив. Він провів тендер, тендер завершений. Тобто зараз, як я розумію, мають бути узгоджені всі побажання, так звані, які йому були виставлені, щоб він створив проект усього парку Радунка. Не впевнений, чи там є достатня сума. Я пам'ятаю, що є ще потреба, можливо, є потреба додаткових коштів, щоб розробити сам проект. Я по сумі уточню, точно скажу. Відповідно, буде розроблений проект. Як я вже казав, ми матимемо проект парку ландшафтного заказника Радунка, який матиме комплексний вигляд. І після цього, я сподіваюся, ми зможемо його, виділяючи вже кошти з місцевого бюджету, поетапно втілювати, щоб так само, як будується будинок. Ми не маємо робити, перепрошую, ці ремонти, які, я ще раз кажу, закопавши невідомо що і невідомо як і куди, і потім дивуватися, а чому нема комплексного якогось вигляду? Чому наш парк, тут у нас дерева, тут кущі, але чому так, ніхто не знає. А чому саме тут ми вирішили зробити майданчик, наприклад, а тут закопати фенку, хоча, можливо, там краще зробити дорогу, яка дозволить кататися роверам. Ну, ми маємо мати оце бачення, і коли ми його матимемо, тим паче, що ми робили такі слухання на парку, в парку Радунка. Розкажіть, яке бачення у громади зараз, яким чином цей парк має виглядати? Я так розумію, що ви передали його виконавчому органу, і зараз проєкт якраз з цими правками робиться. Ми сподіваємося, що нас почує, яка будемо перевіряти все по знов, тому що я зрозумів золоте право. На кожному кроці потрібно здійснювати, і не дарма у депутата є якраз оце передбачено в повноваженнях депутатський контроль. Тому що, на жаль, ми часто, як кажуть, чуємо всі одну і ту саму інформацію, розуміємо її, перепрошую, по-різному. Тому громадою ми разом проводили такі обговорення, що влітку мали два різні проекти, які нам, предпроекти, як це називається, тобто нам надали
різні, ну, два різних бачення архітектори. Було дуже цікаво, в чому вони там, наприклад, співпадали. Для мене було приємно бачити, наприклад, що може бути оглядова зона, яка дозволить бачити усю радунку з одного місця, і ми матимемо так, ну, щось. Ну, не буду добре порівнювати. Ну, тобто, фактично, вона має комплексний вигляд. Були так само передбачені і простори, такі, які дозволять відпочинку, і простори активного відпочинку, це є про доріжки, які мають мати відповідне покриття. А простори, які дозволять саме тій фауні, яка у нас живе, щоб вона могла продовжувати там бути, а не, вибачте, загинула. Тому там спеціальні, ну, зони такі фактично були виділені. І я сподіваюся, що коли це все в комплексі втілить проєктант, ми зможемо його пізніше втілювати. Ну і найважливіше від мене ось було побажання. Так, так. Озеро Радунка має зараз, і загалом весь заказник, має попри свою сторону дорогу по Райдужному, яка, ну, дуже сильно так і шум, оскільки вона тепер стала набагато активнішою, і відповідні викиди, і ви не отримуєте того такого, знаєте, затишку, коли відпочиваєте. Комфорту, так. Так. Дорога прямо над головою. Я б дуже хотів, щоб ми його відділили саме чи деревами, чи кущами, чи деревами і кущами. Тоді всі, хто будуть потрапляти, ну, фактично, між дорогою і вже в сам заказник і до озера, у них буде оце відчуття затишку, тому що ми будемо так, наче ми в якомусь у себе в парку всередині, глибше набагато і менше шумової ізоляції. І це дозволить усім разом нам, воскресенцям, райдужницям, дніпровчанам, деснянчанам, я так скажу, всім киянам відпочивати і мати свою рекреаційну зону. Я правильно зрозуміла, що впродовж цього року проєкт, а наступного року повна реалізація? Не обов'язково, будемо дивитися по умовам. Я перепрошую, не знаю дати. Треба подивитися по датам. Тобто може бути таке, що цього року? Можливо, якщо будуть готові виконати швидше, можливо, вдасться почати вже робити. Але в будь-якому разі жодні роботи не можуть починатись без проєкту. Так, без документів. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Будь ласка, говоріть, ви в ефірі, ми раді вас чути, ставте питання. Так, якщо ви нас чуєте, то будь ласка, говоріть прямо зараз, тому що дуже мало часу залишилося. Є питання? Так, все, не чуємо. Якщо хочете дуже поставити питання, дуже швидко, прямо зараз перетелефонуйте, будемо раді почути вас. Пане Вадиме, вам поставлю питання з приводу реалізації коштів на Райдужному і Воскресенці. Як представнику, все ж таки, групи, яка схильна до критики, тому, які з нюансів реалізації коштів минулого року вам особисто, ви особисто побачили, що вони мають контент. Які з коштів, які не були реалізовані, мають дуже серйозні причини? Прошу. З приводу асфальтування, з приводу тих робіт, які проводяться локально саме на Райдужному і Воскресенці. Ну, будемо відверті, ну, наша група не є критиками, та ми є конструктивною критикою, якщо ви хочете, ну, можна так сказати. Ну, не знаю, можна вас назвати опозиційною групою? Так, можна назвати. Так, давайте тоді так кажемо, як опозиційна група. Ми завжди шукаємо якраз, щоб це було раціональне використання. Як на мене, ну, я думаю, всі весною побачили, наскільки, як у нас відбулися ремонтні роботи, про які нещодавно звітував пан мер, це з приводу доріг. І мені було приємно чути, що начебто в місті збудовано 300 кілометрів доріг за минулий рік. 800 за останню каденцію загалом, ну це реально вражає цифра. Але коли я разом з громадою виїжджаю і ми от їздимо по центральним вулицям, а перепрошую, а наші дороги розповзаються, або дуже велика кількість ям і водії дуже сильно нарікають, то в мене також є питання, або хто звітував пану меру і хто сказав сказати такі цифри. Тому що, ну, не можна настільки кричати, ще в цей же самий момент, я ж кажу, фактично, дуже чітко, ну, було потепління, це дуже яскраво було видно цю проблематику, говорити потім на камеру, що от у нас все, ну, от ми такі маємо досягнення здоров'я. Ну, мабуть, десь є, потім дуже швидко виїхали ремонтники, активно працювали, ну, я думаю, що вони стараються злагодити ці речі, але важливо, ну, щоб те, що ми озвучуємо, відповідало реальному стану речей, про який говорю. Особливо по це, бо міжбудинкові проїзди багато хто звик, що в нас часто, перепрошую, є не найкращий стан. Ну, зокрема, наприклад, напроти Берегиня є такий садок, НВК Берегиня. Приїхав, був ремонт, прекрасна дорога. Приїхали ремонтники, якщо я не помиляюсь, теплоенерго, а не водоканал. Розрили, як завжди, все перевернули.
вони молодці, вони свою роботу зробили. Але після, постфактум, ну візьміть і зробіть же ж назад асфальтне покриття. Цього немає. І нема вже майже півроку чи рік. І це, ну, насправді обурює ж не тільки. Це виходить, знаєте, от знову ліва рука виявилась, знову не знала, що робить права, по факту. Тобто провели ремонт, після того зробили ремонт до труби внизу, яка і зруйнувала ремонт дороги. І по документам всюди вказано, що ремонт зроблений, як я розумію, а по факту у нас розрита, розірвана дорога. І це дуже важливо, як співпрацюють кілька служб в місті. І це якраз і є оце уміння керувати містом. Я дуже сподіваюся, що наш виконавчий орган чує це і розуміє. Ми неодноразово вже звертали ж потребу ремонту. Навіть у такому, ви можете наче... повпливати, ви як депутат телефонуєте до керуючої компанії або до Дніпровського району. Чи можете ви якимось чином вплинути на те, щоб дійсно максимально швидко, ефективно ця проблема була вирішена? Звичайно. Я від себе звертаюся до виконавчого органу, у кого є або на балансі ця дорога, або хто робив ремонт в той чи в іншому випадку. І обов'язково стараюся, щоб цей ремонт був виконаний. Але, знову ж, ці кошти мали би бути передбачені. Вони можуть бути не передбачені вже, оскільки, кажу ж, по документам вказано, що все зроблено, у нас все добре. Бо буквально нещодавно ми проводили відповідні роботи. Ми всі були свідками цих робіт, розумієте? Тому мені, звичайно, шкода дуже, що в нас така ситуація є тут. І, ну, я от взяв маленький приклад, зокрема, саме райдужного Воскресенки, і показав вам загалом по місту, і це стосується. Так само ми можемо це говорити про ремонт, наприклад, саме в освітній галузі. Ну, не можна робити отакі крапкові речі, що давайте ми всюди позакидаємо шапками. Я нещодавно говорив уже про це. Ну, як можна виділити додатково 600 мільйонів гривень за вечір на освіту? Без комісії освіти, без, це фактично, без залучення громади, і сказати, що у нас вчора грошей не було, а завтра, ну, на наступний день, може, ці гроші з'явились. Ніхто не знає, ні куди пішли кошти, ні яким чином вони мають реалізовуватись. Як на мене, це, ну, дуже кричущі і неправильні речі, які мають бути. Чому? Бо потім приходить громада і запитує, а у нас немає грошей на школу. Чому? Так, вибачте, ми за вечір 600 мільйонів гривень знайшли? А для 3 мільйона проєкту на школу, наприклад, на Крушельницького, на Дарниці, у нас чомусь не було. А потім, щоб її збудувати, також не було. Або ми беремо, як приклад знову, будуємо школу за 450 мільйонів, найдорожчу школу в Україні, я вже казав, як космічну якусь школу. Да нема проблем. Потрібні якісні, класні школи. Але збудуйте базову потребу шкіл, заповніть її. В Дарниці є надзвичайна потреба шкіл, не тільки в Дарниці. По багатьом районам Києва, особливо, які активно розбудовуються, є така потреба. Комплексно подайте, скажіть, дивіться, от ось наші кошти, ми готові, ми будуємо. А тоді проводьте спільні інвестиційні проекти, проводьте конкурси і будуйте оті речі, які ви хочете, щоб ми мали дуже яскравими. А не можна так зробити, що, вибачте, всі кияни можуть почекати, інші, яким потрібна освіта. Але от для одних ми зробимо особливо таку надзвичайну школу. Почули, пане Вадиме, почули вашу точку зору з приводу цього. Я вам надзвичайно вдячна за розмову і дуже дякую, що сьогодні ви завітали до нас. Я знаю, що у нас є ще запитання. Вже, на жаль, не встигаємо ми сьогодні його почути. Я дуже сподіваюся, що прямо зараз ви бачите адресу депутатської приймальні, а також номери телефонів депутатської приймальні пана Вадима Васильчука і зможете поставити їх вже туди. І всіх, звичайно, закликаю долучатися до цього процесу. Вам вдячна за те, що ви сьогодні долучали до нашої розмови. Всіх вітаю зі святами, всіх вітаю з весною. Вихідні, звичайно, всім бажаю провести з вашими близькими та рідними. Будь ласка, залишайтеся на телеканалі «Київ». Гарного настрою і до зустрічі.